Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Що ж у цьому розділі ми закінчимо вивчення 11-го розділу книги Даниїла і ми бачили, як відбувалося багато битв. Ці битви відбувалися між північним та південним царем. І ми довідалися, що антихрист прийде з цього північного царства. Це не повинно нас дивувати. Бо пророки навчають нас, що коли прийде Антихрист, він прийде з півночі на чолі великої армії зібраної проти маленької країни Ізраїля. Але ми знаємо, що наприкінці, завдяки Беата Машіах, тобто приходу Месії, Ізраїль здобуде перемогу. А до того часу Ізраїль переживатиме сильні страждання. Насправді, більше світу жахливо страждатиме в цей період часу. Але наприкінці люди Божого заповіту, люди старого заповіту, та люди нового заповіту, і між іншим, наприкінці, люди старого Божого заповіту приймуть новий заповіт. А коли це станеться, настане перемога, і Боже царство буде встановлене. Що ж, із цими словами знов таки візьміть свої біблії і подивіться разом зі мною книгу Даниїла одинадцятий розділ. Минулого тижня ми бачили, що сатана використовує антихриста. А антихрист це втілений сатана. таке я даю визначення антихристові. сатана використовує антихриста для того, щоб світ йому вклонився. Кінцева мета сатани зовсім не ідолопоклонство. Я маю на увазі, він може використовувати його. як це робив антихрист для того, щоб повести народ від Ізраїлевого Бога. Але В остаточному підсумку сатана, як ми бачили, коли буде встановлена Гедота спустошення, коли він увійшов до святого місця в Єрусалимі і зупинив поклоніння, яке там було, і він каже, всі мають уклонятися мені, коли він звеличить сам себе над усе, що назване Богом, або святинію над усе, чому вклоняються, так що оголосить, що він Бог. І зажадає, щоб усі вклонялися йому. Він посів своє місце. Його царство почало поширюватися і розростатися. І знову ми щось бачимо. Ми бачимо, як ми дуже часто читали, щойно стверджується північне царство, як південне повстає проти нього. Це ми побачимо і сьогодні. отже, подивіться разом зі мною книгу Данеїла, одинадцятий розділ сороковий вірш. Тут ми бачимо дуже важливий термін. UB at Cats наприкінці часу протягом цього одинадцятого розділу я неодноразово згадував це. Ми бачили цей термін. Кінець, кінець, кінець років, кінець часу, кінець призначеного часу. І ми маємо інший термін. UB at Cats. Це буде наприкінці часу. Що буде? Цар Негева, цар півдня щось зробить. він кинеться, і це те саме слово, яке ми побачили в восьмому розділі. Кинеться, як це робить розлючений бик. Він кинеться на нього, і в відповідь Північний цар». і сьогодні в івриті є слово, основне значення якого втратити контроль. вийти з себе письмо каже, що він почне війну можна сказати, він вийде з себе. втратить контроль над собою. Хто це робить? цар північний проти царя південного і він зробить це колесницями, і верхівцями і численними кораблями. Мається на увазі, що він буде успішний бо нападе на області не лише на південне царство. Але він піде й до інших країн. І тут сказано «Ве шатап позаливає та перейде їх. Мається на увазі, що північний цар здобуде перемогу. Ми читаємо далі. Подивіться 41-й вірш і він прийде до пишного краю. Це ереш, хацві». І тут Немає ніякої незгоди в тому, що мається на увазі Ізраїль отже, щоразу, коли він почувається сильним, ствердженим, він щось робить, він іде до Ізраїлю для якоїсь мети, для якої він намагається встановити своє царство, І знає, що не може його встановити. Доки не станеться одне з двох або Ізраїль його прийме, або Ізраїль буде зруйнований. Минулого тижня ми побачили, що Ізраїль його не прийняв, і ось ми побачимо результат цього. подивіться, що каже письмо ще раз 41-й вірш. І він прийде до пишного краю. І багато хто спітхнуться, постраждають, хто це. З ізраїлевих синів багато хто з них спіткнуться або слово можна перекласти впадуть Це ідіома, яка означає впасти або бути вбитим. Це дає нам розуміння. Ми знаємо з інших місць письма, і це ми побачимо наступного тижня. Коли почнемо вивчати 12-й, останній розділ книги Даниїла, І ми побачимо та довідаємося, що найгірший час страждання єврейського народу з усіх, буде наприкінці цього часу. і буде гіршим за Холокост. Мене це глибоко засмучує. Мені боляче повідомляти про це, але знаєте ми маємо навчати не того, що нам подобається, ми маємо навчати того, що відкриває Боже Слово. І є в Божому слові такі речі коли ми кажемо про страждання, кажемо про другий холокост. Природно це заподіює нам біль. Нам це не подобається, ми б цього не хотіли. Але проте це станеться і це буде так, що через цей другий Холокост щось дійсниться. якщо ви згадаєте перший Холокост, який стався 80 років тому. Ми дещо знаємо коли Холокост закінчився, ви знаєте, що сталося? встановлення сучасного Ізраїля. отже, щось добре відбулося в результаті цього жахливого часу. коли 6 шість мільйонів євреїв були вбиті, а ще багато євреїв жахливо постраждали. як і інші народи, протягом другої світової війни. але, попри ці жахливі наслідки. Жахи війни була утворена держава Ізраїль. ось так само і наприкінці цього тяжкого часу для Якова. Ми читаємо про це в 30-му розділі книги Єремії. Згадайте дуже важливе слово. Слово цара, в письмі сказано ве хіле яков Час лиха, тяжкий час для Якова. У Мінненаїваше, але він буде врятований від нього. І ми бачимо, що та сама істина буде відкрита нам. Отже, ще раз подивіться сороковий вірш а в кінцевому часі зудариться з ним південний цар. І тут сказано, кинеться на нього північний цар. Колесницями і верхівцями і численними кораблями, і прийде на краї, і позаливає та перейде їх. що означає, він здобуде перемогу. знову подивіться 41-й вірш. «І він прийде до пишного краю і багато хто. Що впадуть? Багато хто спіткнеться, багато хто помре. Далі сказано, та оці втечуть від його руки. і хто це? Едом. едом це нащадки Ісава. Це люди, яких Бог ненавидить, ці люди історично завжди опиралися Божим справам. І що ми тут бачимо? їх антихрист не зачепить. Кого ще він не зачепить? Ми бачимо тут. Моав. Моав не буде зруйнований. Йому не буде заподіяно шкоди. І також тут сказано останок Амонових синів. Якщо ви старанно вивчаєте Біблію, то дещо розумієте. Едом, Едом, Моав та Амон. Це народи, яких Бог не благословляє. Це особистості, нації, народи, які опиралися тому що бог хотів здійснити. Тому до чого Бог вів єврейський народ. Вони завжди. Протягом історії опиралися Божим справам і саме їм Антихрист не заподіє ніякої шкоди. Проти них він не вестиме війну. це означає, що задуми антихриста цілком суперечать Божим. І зауважте ще дещо. 42-й вірш і він простягне свою руку на краї. І не втече єгипетський край. Не буде йому чого. Не буде порятунку. Не буде порятунку єгипетській землі. І це інформативно. Бо ми казали про Мелех Негев, південного царя. Ось ми маємо термін Єгипет, який нам допоможе ідентифікувати одного разу. Єгипет згадувався, і робилося це щодо південного царя. Отже, Єгипту не буде порятунку, 43-й вірш. І він запанує над скарбами, золота й срібла та над усіма коштовними речами Єгипту. Іноді Єгипет використовується в символічному сенсі. Іноді цей термін використовується для позначення світу. Багато вчених кажуть, що текст має на увазі. Він заволодіє золотом, сріблом дорогоцінними речами світу. він це зробить через свою силу, через свої перемоги над країнами. пам'ятайте, що тут сказано. він позаливає та перейде їх і забере всі їхні багатства. Отже, він досяг усієї своєї величі в сенсі багатство, фізичному, світському сенсі. і тут сказано. А лівійці та Етіопляни зазвичай для позначення Лівії використовується термін Лув, але тут Лувім а це північна частина Африки. Ось що означає тут це слово. кушим слово кущим пов'язане з Ефіопією або Суданом, що ми б назвали східною Африкою? Ось, що нам каже письмо. він правитиме над багатьма країнами і його також підтримують усі ці частини Африки. він завдав поразки південному цареві і захопив владу над цими країнами. 44-й вірш але зміна. Але його налякають вістки зі сходу та з півночі. Насправді ми не знаємо, що це таке, але будуть звістки зі сходу та півночі, які його налякають. І тут сказано. І він вийде з великою лютістю, щоб багатьох погубити. він завоював південь. він з півночі. але ось він вийде проти тих країн, які далі від нього на північ та схід. Він вийде і він завоює всі ці місця в великій люті. тут сказано, В Яца Бехема. Він вийде з великою лютістю хемагдола. Щоб багатьох погубити та зробити закляттям. він цілком винищить багатьох. Отже, він вийшов і винищив усіх тих, хто йому опирався. І що він робить цього часу своєї перемоги? Подивіться 45-й вірш. Це останній вірш 11-го розділу. І в цьому вірші значиме послання для нас. бо тут сказано. Він зруйнував усі царства на півні, царства на півночі, царства на сході. Він зруйнував усе, і він міцно ствердився. І де він установив своє царство. Дивіться, що сказано. 45-й вірш і поставить намети свого палацу і слово тут означає дуже розкішні намети отже його розкішні намети це слово намети використане для позначення палаців місця перебування чому це слово використане у множині? вчені пояснюють так намети це структура тимчасова і тут сказано, що, хоча він має ці розкішні намети, це дає нам щось знати. Це тимчасово він там не збирається залишатися довго. Чому продовжуємо читати знову 45-й вірш і поставить намети свого палацу між морями та горою пишної святині? Так тут буквально і сказано. Лехар свій святою прекрасною горою розташується саме там але дивіться, що відбувається хоча він і переміг усі народи, всі країни йому залишиться зробити ще одне. Пам'ятайте, він не досяг успіху в єврейського народу і він розташувався там. І сенс цього для того, щоб почати ще одну останню спробу встановити те, що він хоче. А його мета щоб його прийняв єврейський народ. але він не прийнятий ним. він влаштує війну проти них, і ось що тут сказано далі. «Ува ад кіцо» – «Та він прийде до свого кінця. Але не буде йому помічника. Отже, письмо тут каже, що він розташується, як ми побачимо на заході біля морів або біля потоків. Він розташується на захід від Святої Гори і почне ще одну останню спробу встановити своє царство в Єрусалимі. Замість Божого царства, Але що станеться того часу? письмо каже дуже ясно. тут сказано, що він прийде і не пропустіть красу цього уривка. Він прийде до свого кец, до свого кінця. А коли він прийде до свого кінця, що станеться? А станеться, ось що буде встановлене Боже царство. Це ми побачимо. Коли почнемо вивчати 12-й розділ, ми побачимо, які події мають статися для того, щоб було встановлене Боже царство. І ось що я хочу, щоб ви зрозуміли: Боже слово дало нам об'явлення, Боже слово сказало нам речі, які ми маємо пам'ятати. маємо вмонтувати в свої теологічні погляди щоб мати правильне, належне розуміння останніх часів. І знов таки, я хочу підсумувати одинадцятий розділ кількома думками, перш ніж наступного тижня, ми перейдемо до дванадцятого розділу, і ось ці думки. Коли ми розглядаємо останні часи, я маю на увазі, це буде час великого замішання, нестабільності. І ви знаєте, слово, яке спадає мені англійською, це хаос. На івриті тоху вевоху. це слово з'являється на початку книги буття. розумієте? коли Бог створив небеса та землю, вона не була приємним, комфортним, чудовим, упорядкованим місцем. Ні. Ми читаємо в першому вірші першого розділу книги буття. На початку Бог створив небо та землю, Але далі, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безодні. Не тому, що ми гадали, що все буде відразу ж у належному ладу. Такого не було. яким же чином усе прийшло до ладу з хаосу, діяв Божий дух. Його світло, його просвіта, його істина були принесені в твориво. те саме ми бачимо і з другим створенням. Читаючи пророків, ми бачимо, що вони використовували термін твориво, не лише відносно створення цього світу небес та землі, але також вони використовували термін та мову, застосовані до першого створення кажучи про друге створення можливо це термін з яким ви не знайомі Але біблія каже про майбутнє царство як про друге створення ви спитаєте а де ж це сказано в письмі Що ж дозвольте я наведу вам одне місце подивіться будь ласка книгу Захарії. Мова тут не залишає ніяких сумнівів Книга Захарії подивіться, будь ласка, 12-й розділ. Ми щось знаємо. 12 й розділ. Пророчий він каже про другий прихід месії, поразку антихриста та про те, як Ізраїль прийде до віри в Месію Єшуа, у 10-му вірші сказано і будуть дивитись на мене, кого прокололи і будуть за ним голосити. і це буде час, коли єврейський народ прийме Месію. Але зверніть увагу на те, що тут сказано. Дванадцятий розділ перший вірш. тут сказано пророцтво Господнього слова на Ізраїля. «Говорить господь, що небо напнув та землю заклав і формував дух людині у її. Чи схоже на процес створення? звичайно, у цьому розділі є посилання на перше створення. Щоб дати нам розуміння про що Про друге створення Коли тут сказано Вейшн йоцер Руах Адам бекірбо» Йдеться про те, що зробити його новим творивом. кожен хто в месії стародавнє минуло. Оце сталось нове. Він нове створіння Отже, коли ми читаємо про це один з прикладів. Коли про встановлення Божого царства сказано, згадано як про ще одне створення. Рабини називають це друге створення. тобто Боже царство. то що ми довідуємося? Ми довідуємося, що цілком так як перше твориво було створене з хаосу, безладдя, так буде і встановлення Божого царства. Що ми тут побачили. Будуть війни, будуть військові чутки, будуть усі види боїв. Але в серці всього цього як ми бачили в 11 розділі, було те, що цар півночі, який у майбутніх поколіннях буде антихристом. антихрист вийде з цього царства. і чим він був одержимий? Тут сказано святим заповітом, Не для того, щоб пристати до нього. Шанувати його, навчати його. Ні. Він хотів зруйнувати його і занапастити його учасників. Чому? Бо є зв'язок між цим святим заповітом та Божим царством. І Антихрист найбільше схоче, щоб люди підкорилися йому і не лише в справах, а й щоб вклонялися йому. І ось суть нашого висновку. Ось чого навчає людей письмо. кожен, я маю на увазі, кожен уклонятиметься. Питання не в тому, чи ви вклонятиметеся, а в тому, кому ви вклонятиметеся. Якщо ми житимемо в останні часи, ми що щось знаємо. Ми знаємо, що буде час переслідувань віруючих. І після цього буде час переслідувань проти Ізраїля. І суть тут та сама, чи підкоритеся, Ви антихристові, чи схилите коліна перед ним? Та чи сповідуєте, що він ваш Бог? Чи ви скажете ні? Він лише месія. Я вклоняюся справжньому месії. Я схиляю коліна. Я сповідаю та вірую серцем у те, що Єшуа. Ісус із Назарета є Божим Сином. Він є Спасителем, Господом над панами, царем над царями. Розумієте, це вам треба вирішити. Перед ким ви схилите коліна. Але зрозумійте, коліна схилить кожен. кожному доведеться приймати рішення. і дозвольте закінчити. Ось чим ми щось довідуємося з другого розділу послання до Филип'ян. А йдеться про те, що буде час після встановлення Божого царства, після того, як ті, хто відкинув Месію, помруть, будуть поховані й опиняться в пекельній безодні. Вони зрозуміють і не лише зрозуміють, а й визнають, перебуваючи в пекельній безодні, схилять коліна. Вони вклоняться і вони сповідують, що Єшуа Ісус, Господь, але знаєте що? Того часу буде запізно. Того часу вже ніякого дару спасіння не буде. що ж, вони будуть змушені визнати проходячи суд, будучи засуджені на вічний осуд. вони будуть спонукані визнати так, Єшуа є Господь. Одначе ніякої користі їм від цього не буде. Бо це станеться вже після їхньої смерті. Пам'ятайте, що каже письмо: Людям призначено вмерти один раз, потім вже суд, і саме через цей суд вони визнають істину. Тож, ось що нам треба усвідомити. Кожен в остаточному підсумку зрозуміє, і сповідає, що єшуа є Господь питання в тому, чи будете ви досить мудрими, щоб зробити це в цьому житті, доки ви живі, доки ви ще маєте подив, якщо зробите це перш ніж померти, то матимете вічне благословіння переживатимете вічне життя в Божому царстві. Якщо ж ви будете такими непокірливими та дурними, що відкинете істину цього слова, відкинете Єшуа. Вам в остаточному підсумку однаково доведеться визнати його та тільки без жодної для себе користі. В цьому разі ви існуватимете всю вічність, переживаючи осуд, покарання пекельним полум'ям, з розумінням, що ви могли визнати Єшуа але відкинули його і тепер вічно переживатимете наслідки цього. Як нерозумно, бо ось що я вам скажу. Якщо ви слухаєте мене зараз, ви знаєте, ваше серце знає, що Єшуа є Месія, що він Божий син. Питання в тому, чи визнаєте ви істину перед Божою славою, ставши новим створінням, чи відкинете істину, повіривши неправді ворога і йдучи шляхом, який веде до вічної погибелі? Вибір за вами моя надія та молитва, що ви досить мудрі, щоб зробити правильний вибір. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходіні з ним. Шалом з Ізраїля.